Є знижки представляють! Незламні знижки на Орасепт спрей. 15% в аптеках подорожник, вам та Ощадки. Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Є знижки представляють! Незламні знижки на псилобальзам гель. 15% в аптеках подорожник, вам та Ощадки. Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Друзі, ну от самооцінка – це одна, напевне, з найпоширеніших тем, з якими звертаються до психологів, тому що від самооцінки залежить те, тобто, як ми себе почуваємо, як ми себе оцінюємо, що ми про себе думаємо. І це вже далі формує наші стосунки з колегами на роботі, стосунки з родиною, ваш професійний розвиток. І отут питання, а як навчитися правильно, адекватно, об'єктивно себе оцінювати? Чи варто звертати увагу на те, а що люди скажуть, де межа, якщо зовсім на це не реагувати, можливо, ти перетворишся на циніка і не зможеш об'єктивно себе оцінити. Угу. Питань дуже багато, і ми зараз про все це розпитаємо у тренерки з розвитку мислення Наталі Каді. Тобі доброго ранку. Доброго. Так, Наталю, привіт. Самооцінка, да? Що це за така річ? Як взагалі оцінити себе? Давайте простими словами, щоб нам всім було однаково зрозуміло. Самооцінка – це психологічне і емоційне уявлення себе, оцінка своїх здібностей, спроможностей і уявлення себе в контексті взаємодії з іншими людьми. Наскільки ви гідні чи не гідні, наскільки ви однаково оцінюєте себе, коли взаємодієте з іншими, чи ви оцінюєте себе як того, хто негідний, хто гірше, хто слабкіше, чи… Як ти сказала правильно, коли ти цінник, оцінюєш себе, що ти пуп всесвіту, до тебе немає ніяких запитань, ти в будь-якій ситуації найкращий, найліпшенький і взагалі найкрутіший. От перед студією на рекламі Кадя підійшла до мене і каже, давай, ну, сторіс записую, ви можете побачити на інстаграмі, а яка у тебе самооцінка, питає вона мене. Я кажу, у мене занижена, нездорова самооцінка. А якби у мене була самооцінка, як я пуп землі, то яка нездорова самооцінка? Та чи інша? Дивися, в нас не може бути адекватна, неадекватна. Ну, занижена самооцінка – це теж нездорово, правильно? Чи як? Звичайно, нездорово. Нездорово, дивися, я тобі кажу, Руся, ти молодець, те, що ти робиш, дуже круто. Коли тебе занижена самооцінка, ти говориш, та ну ні, то все там мені організували, я просто виходжу, щось говорю. Ти не можеш визнавати своїх досягнень, своїх спроможностей, не цінуєш своїх зусиль, і ти завжди не до. До прикладу, коли тобі з'являються якісь нові пропозиції, щось нове зробити або здобути, якщо в тебе занижена самооцінка, ти будеш відчувати, та ну ні, це не для мене, я не справлюсь, я не гідний. І таким чином люди з заниженою самооцінкою, вони позбавляють себе реалістичних можливостей. Натомість, якщо в тебе неадекватна зависока самооцінка, то тобі здається, що ти можеш все. Я вам приклад наведу. Приходить кандидат на співбесіду і пише в своєму резюме, що в нього класний рівень англійської. Я в нього на англійській мові запитую, як ви до нас добралися, як ваші справи. А він мені говорить, ні-ні, я цього не розумію. Я кажу, ви ж зазначили, що у вас класна англійська. Я так про себе думаю. І тому люди, в яких зависока, неадекватна самооцінка, вони не можуть реалістично оцінювати свої спроможності і можливості і теж втрачають. Ну, тут питання, так, ще раз давайте зазначимо, як зрозуміти, що в тебе адекватна, здорова самооцінка. Угу. От зараз сидять наші глядачі і думають, боже, а може в мене занижена, а може в мене завищена, а може у вас здорова, нормальна Давай перерахуємо, люди зі здоровою самооцінкою знають свої недоліки, сприймають себе цілісно з недоліками, приймають свої сильні і слабкі сторони і бачать в інших рівних собі особистостей. Вони розуміють, що в них є щось, що їм вдається класно і навіть часом краще за інших, але вони так само розуміють, що в них є недоліки, є тим, над чим треба працювати. І вони приймають себе при тому і при іншому. Давайте подивимось, у нас є дві сторони цієї історії. І отут у нас є здорова, будемо називати. Не можна говорити висока чи низька, здорова чи нездорова самооцінка. Коли в нас нездорова, сором, і я негідна. Досягнення результатів, взаємодії з класними людьми, хорошої роботи, хорошої посади, хорошої освіти. Коли в нас гординя, я найкраща. Що я тоді роблю? Я тоді не здатна цінувати інших людей. Я тоді взаємодії з іншими людьми демонструю, що, та що ви там, господи, ось гляньте на мене.
Да, і таким чином ми тоді створюємо і в комунікації, і взаємодії проблеми з нами складно, бо ми нівелюємо, не цінуємо інших людей. Да, і тоді неадекватно оцінюючи свої можливості, завжди втрачаємо. Тому ось тут баланс, де я розумію, що є багато речей, які мені вдаються, є багато речей, які я роблю класно. Я можу реально оцінити свої можливості, аналізуючи свої досягнення, а не просто так, що мені подобається. Типу, коли я кажу, що я класно знаю англійську мову. Це про що? Я можу читати, я можу спілкуватись. Коли ми реально аналізуємо свої результати, і те, що ми уявляємо про себе, співвідноситься з реальними результатами. Але зазначимо, що, що люди скажуть ось це. А що люди про мене скажуть? Да? Зовнішня оцінка тебе впливає як на низьку самооцінку, так і на зависоку. За високу. Руслан, і ми цього не позбавимось. Коли люди кажуть, мені байдуже, що скажуть інші. Такого не може бути. О! Людина – найбільша соціальна істота на планеті Земля. Наскільки вона соціальна? Ми пішли в народ і питали людей, а якщо оцінка вас є домінуючою з боку оточуючих, як це на вас впливає? І взагалі, що люди скажуть про вас? Вам це важливо? І дивіться, які ми відповіді отримали. Я завжди зважаю на думку оточуючих, може це мінус, може це плюс, тому що треба розуміти, що відбувається в навколишньому середовищі. Я за критику, яка вона, коли доцільна критика щодо певної діяльності, я завжди буду прислухатися, якщо я розумію ще від тої особи, яка, в принципі, для мене вона в пріоритеті її думка. Трошки критикую, так. Так, єдине, що я шукаю форму, яка би... так само не образила цю людину, а донесла те, що я хочу їй сказати таким чином, щоб в людини не залишилося поганого після смаку, після того, що я їй кажу. Слухаю і роблю так, як мені потрібно. Якщо це близькі, то прислухаюся. Якщо ці особи для мене не мають жодного авторитету, то, звісно, не звертаю уваги. Насправді намагаюся ні. Якщо мене не запитують мого мнення, то не кажу нічого. Залежить від того, хто мені це каже, напевно. Типу, якщо це дуже близька людина, то да, типу, може якось сприймати, але це з цим повинно якось розбиратися. А якщо це якась от так просто, то ні. Де зі сторони? Да. Мені подобається, коли мене критикують. Я виправляюся, якщо це доцільна критика. Якщо ні, я не ображаюсь. Я можу дати свій фідбек, як я це бачу, але то вже людина має вирішувати. Звичайно, більш лояльніше, це все одно моя думка, людина може так не вважати. Та я відношуся до тої думки, що якщо тебе не питають, то, в принципі, і казати не варто. Ну, класні відповіді отримали, але от бачите, більшість відповідей була про те, що якщо для мене ця людина є авторитетом, то тоді я прислухаюся. Але ж все ж таки, якщо будемо відвертими, коли в соцмережах напишуть якісь люди ліві, яких ви взагалі не знаєте. Оце важливо. Купа, і такого хейтери. То написують, і... Багато хто з нас реагує на це і сприймає себе, і думає, може дійсно це так і є, може дійсно варто прислухатись. Дивися, що тут треба зрозуміти, Людмила. Правда, от говорили глядачки наші, да, що якщо це людина, яку я поважаю, або чиїй експертизі я довіряю, то звичайно, що я запитаю викладача англійської мови її оцінку моїх здібностей і талантів. А якщо у вашому випадку ви розумієте, що коментар, який залишив глядач, який в поганому настрої, в нього якісь проблеми, складнощі. І він через свій коментар хоче емоцію свою виразити, а не вам допомогти підтримати, то на таку оцінку немає сенсу взагалі ніякого зважати. Тому, будь ласка, завжди давайте пам'ятати про те, людина, яка нас оцінює, вона хоче нам зробити краще, вона для нас хоче добра, вона є експертом в тому, що вона оцінює. І тоді варто прислухатись і співвіднестись своїм. Якщо ми чітко усвідомлюємо, людина мене не знає, жодного разу ми вживу не зустрічались. І взагалі байдуже на мене. Вона через свою оцінку хоче виразити свою емоцію чи его своє. То, будь ласка, пам'ятаємо, що це не про вас, це про ту людину. Не приймайте до уваги такі коментарі. Якщо у нас самооцінка йде вгору занадто, так як не скотитися до циніка? Раціоналізувати. Завжди раціоналізувати і звертати увагу на те, де часто я думаю про себе забагато або зависоко, і це не співвідноситься з тим, як повертають мені люди. Тому оцінка інших людей, ще раз, для нас важлива. Да? І тут синхронізуватися в цьому, прирівнювати треба. Але
завжди зважати, а що я про себе думаю, що я щодо цього думаю. І це дуже важливі слова ви сказали, це не тема нашої сьогоднішньої дискусії, але наша розмова мене трошечки повернула в дитинство. Та й багато в сучасному світі ми бачимо, коли батьки виховують своїх дітей, враховуючи те, а що тут... Як ти себе поводиш? Як ти думаєш, що про тебе люди скажуть? А що про тебе скажуть в школі? У всіх діти як скажуть? Діти, а ти. І так. Як може розвиватися в цьому всьому особистість? Ну, так. Це одна з тем, яку ми колись ще так. обговоримо в нашому... Але завжди, попри це, запитуйте зараз себе, що я про це думаю. Не що інші, а що я про це думаю. І порівнюйте ці речі, і реально оцінюйте за результатами, о. А не за уявою свої досягнення. І, напевно, навіть краще прописати, щоб ми це побачили. Оце щоденничок, коли ви так. напишете і глянете, що це реально мої досягнення, я це зробила. Ого! І ви такі тут... здивовані. Боже, це все я стільки зробила, серйозно? Знову, а мені є чим пишатися, виявляється. І, правда. Будь ласка, шановні глядачі, покажіть нам, будь ласка, ось цьому графіку, на якому ви боці. Де починається ваша самооцінка занизька, і що ви робите для того, щоб вона трошечки підійшла до хоча б серединки. Або до ось цієї миті, але не на завищеною. І але не на занищеною. Де би ви напишіть не були зараз, де би ви не були зараз, будьте собі, будь ласка, найкращим другом і підтримкою. Тому що, якщо не ви, то і ніхто інший не зможе підтримати і допомогти. Дякуємо, Наталя Кадя. До нових зустрічей. Ми продовжуємо.